Наказом голови Національної поліції погоджено з міністром внутрішніх справ від 1.11.19 року номер 1289 по особовому складу призначено з 1 листопада 2019 року начальником головного управління Національної поліції в Закарпатській області полковника поліції Консідайла Олександра Олександровича. Служу українському народові. Олександра Консідайло, нового очільника Головного управління Національної поліції у Закарпатській області, урочисто представив особовому складу заступник голови Нацполіції України Максим Цуцькірідзе. З 99-го року Олександр Олександрович розпочав свою діяльність на посаді оперуповноваженого і по цей час працював на керівних посадах 7 років, якщо я не помиляюсь, в департаменті оперативно-технічного забезпечення. Це досить значний досвід, який, я впевнений, він реалізує саме на вашій землі. Забезпечення публічної безпеки і правопорядку, захист прав і свобод громадян. Зважаючи на специфіку та мультинаціональність регіону та протидія злочинності, такі основні завдання покладає керівництво Національної поліції України на Олександра Консідайло. Біч, який був в міліції, він залишається подекуди і в поліції. Це укриття злочинів, це те, за що нема прощення. До людей необхідно дуже відноситись людяно. Це по-перше. По-друге, оперативне реагування на заяви. Я люблю своїх дітей, я люблю свою землю. І хочу, щоб було не тільки в Закарпатській області, а в цілому Україні безпечно. І щоб наші діти жили і працювали тут, отримували гідну заробітну плату, жили в мирі. І наша функція, наші завдання якраз в цьому і полягають. Поліція і прокуратура – це дві руки одного організму, які мають працювати разом для досягнення спільної мети – захисту громадян, зауважив прокурор Закарпатської області. Результат має бути спільний, відповідно робота спільна. Да, думки можуть бути різні, але треба сідати разом і домовлятися, говорити і доходити компромісу. Сподівання на плідну співпрацю з новим керівником висловили представники обласної влади. Адже Закарпаття – це не тільки ворота в Європу, але й територія, яка завжди в центрі уваги злочинного світу. І ми всі з вами це знаємо. І від того, як правоохоронні органи області будуть протистояти злочинності, великою мірою залежить і рівень довіри всього нашого закарпатського народу. І тільки ми разом можемо забезпечити той порядок, правопорядок, стабільність, яка потрібна для розвитку нашого краю, яка потрібна для того, щоб інвестор сюди приїхав з радістю і задоволенням, щоб туристи, мільйони туристів сюди приїжджали з радістю, бо ми всі умови можемо їм предоставити. Потрібна тільки безпека і стабільна ситуація в краю. На важливості дотримання правопорядку в області наголосили і присутні на представленні народні депутати України. Ми переконані твердо в тому, що у нас гідно буде представлена Національна поліція і від довіра до поліції буде відновлена. Ми говоримо про те, що і попереднє керівництво працювало над тим, щоб поліція мала гідний статус і відповідно гідні умови для праці. Бажаю вам на вашій непростій роботі відповідальності, взаємопорозуміння, як ви сказали, з дуже фаховим і професійним колективом. Ми із тих народних депутатів, які, стаючи народними депутатами, не зібрали свої сім'ї, не переїхали до столиці, а тут проживають наші сім'ї, проживають наші батьки, проживають наші діти, і ми би хотіли, щоб вони ходили в безпеці, в мирі, в спокою.